Дільничні Тернополя викрили шахрайку, яка виманила у пенсіонерів майже 20 тисяч гривень. Подробиці у відеоматеріалі. Зловмисниця під приводом надання соціальної допомоги обміняла у тернополян похилого віку близько 20 тисяч гривень. За словами начальника Тернопільського міського відділу міліції Петра Гукалюка, жінка обходила помешкання пенсіонерів, представляючись працівником Червоного Хреста або соцзахисту, і видурювала у людей заощадження. В одному із епізодів даного кримінального правопорушення особа представилася працівником Червоного Хреста та під приводом повідомлення, що Україна вступає в Євросоюз, що українська гривня знецінюється і в обіг входять євро, виманула у потерпілої близько 9 тисяч гривень з метою обміняти їх на євро. Таким чином шахрайським шляхом заволоділа її грошовими коштами. У ході відпрацювання ринку дільничні інспектори міліції спіймали підозрювану на центральному ринку у Тернополі. Я шукала б чим-то квартиру і попала на. Бо є бабці, що беруть, ну, подобово там з людини 40 рублів, 50 рублів. Я думаю, ну що я буду платити 250-300, як можна, ну, за 50. А я на ринку торгую там ложками. Та мені легше 50 заплатити. Дала їй гроші, вона мені дала здачу і все. То сувенірні, не фаршиві, а сувенірні. Особі буде інкриміновано злочин, передбачений частиною 2 статті 190, тобто шахрайство вчинено повторно та за попередньою змовою групою осіб. Після чого буде оголошена підозра та обрано запобіжний захід по даних кримінальних правопорушень. Правоохоронці також підозрюють причетність жінки до скоєння шахрайства методом ворожіння та зняття порчі. Міліціонери звертаються до всіх, хто став жертвою даної шахрайки, телефонувати до міліції та повідомляти за номером телефону 27 11 30 або 102 у будь-яке відділення міліції.